Вітаю у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». І далі поговоримо про такі теми. Реєстр складено, кому потрібна допомога, визначились. Малозабезпеченим мешканцям громади нададуть підтримку. Хвилювання, як за шкільною партою. Покровські держслужбовці складають іспит з державної мови. Донеччина ще у зеленій карантинній зоні, але вже готується до жовтої. Ситуація з коронавірусом погіршується. Поповнення в родині автопарку. «Укрбуд» отримав 5 нових автобусів для перевезення працівників «Медінвесту». Фермерам відпочивати ніколи. В агрофірмі «Дружба» розпочали збирати соняшник та сіяти озимину. Одинокі люди похилого віку, особи з інвалідністю, багатодітні родини. Всі вони потребують підтримки та додаткової уваги. Комусь не вистачає коштів на підготовку до зими, хтось потребує ліків, будівельних матеріалів чи навіть продуктів харчування. У Покровську склали реєстр осіб, що опинились у складних життєвих умовах і визначаються, яку допомогу вони отримають. Комісія, до складу якої увійшли депутати, представники громадських організацій та соціальних служб, обстежила сотні родин, що потребують підтримки та додаткової уваги. Результатом численних візитів та опитувань став реєстр мешканців громади, що опинились у важких життєвих умовах. І таких виявилось більше 8 тисяч. Паралельно формується ще один список осіб, що потребують екстреної допомоги. Разрабатываются программы, подключаются коммунальные службы и другие организации города для того, чтобы облегчить жизнь наших граждан. В реєстрі багатодітні родини, мами-одиначки і найбільше осіб похилого віку, що мають занадто низькі доходи. Всіх їх розділили на групи, залежно від виду допомоги, якої потребують. Це і екстрені ремонти осель, забезпечення дровами та вугіллям, медичними та гігієнічними засобами, поки страви в приватному секторі і навіть забезпечення продуктами харчування. Проблем много. И в бытовом обслуживании, и в состоянии здоровья, и в состоянии жилья, в котором они живут. И, конечно, много проблем у многодетных семей. В селе эта проблема еще и потому, что люди не имеют работы, а следовательно, не имеют достаточного материального обеспечения. Мы эти вопросы берем сейчас на контроль, изучаем, смотрим, что мы можем закрыть. Хочу сказать, что работая вот именно так, слаженно в команде, многие смогут принять участие, и жизнь в Покровской громаде будет намного комфортней, уютней, и, наверное, жители почувствуют тогда заботу со стороны и общественности, и местной власти. В позитивному вирішенні багатьох проблем жителів Покровської громади очільник впевнений. Головне, каже, робити це у співпраці з усіма організаціями. Тож наразі планують розподілити завдання і визначитись з першочерговими справами. Іспит з державної мови складали сьогодні покровські держслужбовці. Сертифікат з володіння українською 16 липня є однією з обов'язкових умов для влаштування на державну службу. Раніше, аби написати його, доводилось їхати у сусідні міста, але тепер це можна зробити і у Покровську. Біля конференц-зали центральної бібліотеки скромно сидить на диванчику рятувальник Анатолій Фомін. Він повторює правила української мови. Через півгодини в нього іспит. Його потрібно скласти, аби підтвердити свою кваліфікацію. Готувалися буквально всією родиною. Є дитина, яка навчається в школі, брали підручники та читали, згадували те, що проходили за час навчання. Через декілька хвилин з іспиту виходить дружина Анатолія. Інна склала іспит на попередній сесії. Разом з нею були колеги по рятувальному загону, і у кожного свої враження від екзамену. Було досить і складно, і нескладно водночас. Деякі питання були дуже легкі, деякі над деякими питаннями треба було подумати, замислитись над висловлюваннями. Іспит пройшов дуже напружено. Потрібно було згадати те, що вчили 13 років назад, бо ЗНО здали тоді добре, а зараз з цими екзаменами, я вважаю, що можна було впоратися і краще. Трохи ближче до 11-ї збирається група держслужбовців, що братиме участь у черговій сесії зі складання іспиту на знання української мови. Більше здаватимуть екзамен, бо у планах подальше просування по службі. Неля Ржавітіна – одна з таких.
визначитись з рівнем володіння державної мови. Я державний службовець, працюю, в мене вже стаж роботи більше ніж 25 років, але українська мова мені потрібна на виконання, для виконання своїх службових обов'язків. Ця сесія вже восьма, що проходить в Покровську. Починаючи з кінця серпня, по дві проходили у кожен вівторок та середу. Бібліотека надає лише платформу, працівниця закладу пройшла навчання і тепер може бути інструкторкою на кожному іспиті. 20 хвилин ви здаєте тестовий режим, 29 запитань, на яких відповідають в тестовому режимі, і 10 хвилин ви обираєте любу тему, яку вам надає комп'ютер, і монолог записується, все додається в лічний кабінет і відправляється. Людина, яка склала іспит, на свою електронну пошту отримує з комісії, здала, скільки відсотків, скільки балів набрала, і коли отримує сертифікат на знання державної мови. Весь вересень розписаний. Вільних місць для бажаючих класти іспит вже немає. Відкрито запис на жовтень. Предостанній на цьому тижні екзамен розпочинається стандартно. У вас буде на комп'ютері таймер. Орієнтуйтесь. Якщо ви не встигнете відповісти на всі питання, поки завершиться час, вам просто закриють доступ і на інші питання ви не зможете відповісти. Кожен заходить в свій особистий кабінет, виконує завдання. За процесом в режимі онлайн стежать київські екзаменатори. Результат буде відомий через два тижні. Головне – не забути відправити свої відповіді. Донецька область, як і вся Україна, поки залишається у зеленій зоні. Але ситуація з рівнем та темпами захворюваності населення на коронавірус змінюється не в кращий бік. Тож фахівці попереджають, найближчим часом перейдемо до жовтої зони карантинних обмежень. На сьогодні Донеччина поки не перевищена рівень захворюваності, але він приближається до критичного. У нас 71, а має бути не більш 75. Збільшується також коефіцієнт виявлення хвороби, динаміка та рівень госпіталізації. Найвищі показники захворюваності на коронавірус спостерігаються у Великій Новосілці, Добропіллі та Добропільському районі. Загалом за останні два тижні критерії зеленої зони перевищено у 12 містах та районах Донеччини. У містах Бахмут, Вугледар, Дружківка, Костянтинівка, Маріуполь, Покровськ, Слов'янськ, Лиманські, Костянтинівські райони. За останній тиждень простежується захворюваність на дотепер і підблагополучних територіях в Покровському районі, у місті Новогродівка, у місті Селидова та Волноваському районі, у Ясіноватському районі. Також сюди можна віднести Мангузький та Слов'янський райони. У Краматорську епідситуація залишається стабільною. Одним з чинників погіршення ситуації фахівці називають циркуляцію на території області штаму коронавірусу «Дельта». Тест-системи для його виявлення є поки лише у Київської референс-лабораторії Центру громадського здоров'я. Єдиним методом убезпечення від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби називають вакцинацію. Для проведення щеплення в області є 4 вакцини. Підприємство «Укрбуд» поповнило свій автопарк. 5 нових автобусів готуються до виходу на лінію. Вони возитимуть на роботу працівників підприємств Покровської вугільної групи. Про нову техніку, плани та розвиток у сюжеті моїх колег. Їх 5. До кінця тижня вони пройдуть процедуру узгодження в сервісному центрі МВС та у страхувальників і будуть готові до експлуатації. Автобуси перевозитимуть працівників Покровської вугільної групи і традиційно найбільшим замовником буде шахтоуправління Покровське. Перша зміна саме загружена, це десь около 4,5 тисяч чоловік в першу зміну ми тільки перевозимо. Потім кожна зміна, звісно, відрізняється, в основному в меншу сторону. Нові автобуси білоруського виробництва, вартість кожного – більше 3 мільйонів гривень. МАЗи використовуються «Укрбудом» не перший рік і нарікань на них практично не буває. У порівнянні з попередніми моделями, новий набагато зручніший з автоматичною коробкою примикання швидкостей. Ну, во-первых, всі ці 5 автобусів з клімат-контролем. Тобто, що зимою, що літом. Літом буде прохладно, а зимою буде тепло. Стоять, у водителя вже стоїть вибаста, фен. З тієї сторони дуже доступно, легко все включається. Щиток приборів новий. Сидіння, бачите, на воздухі я піднімаюся. Воно дуже комфортабельне.
Про транспорт тут можуть говорити годинами, тим більше про новий. Антон буде керувати одним з автобусів. За кермом чоловік вже півтора десятиріччя. Завжди спокійний та врівноважений, технікою задоволений. Все класне. Повний клімат-контроль, коробка, автомат. Хорошо все. Наскільки комфортніше буде і вам, і вашим пасажирам, і безпечніше їздити таких автомат? Ну, процентів на 100. 5 нових автобусів – це доповнення до вже існуючих. Постійно на маршрутах працює 70 одиниць. Щодня вони перевозять тисячі працівників підприємств Покровської вугільної групи. Транспортники завжди підтримували принцип унітарності в придбанні техніки, але, зважаючи на останні політичні події, робити це стає все важче. Порядка 40 автобусів, основної нашої маси автобуси «ЛіАЗ», вони були приобретені в течение одного года. Соответственно, у них подошли общие пробеги уже за 1,5 миллиона, в основном вышли. Проблемы остались у нас с поставкой запасных частей. Соответственно, все эти проблемы у нас с общей группой автобусов. Поступове оновлення автопарку автобусів – це можливість відходу від унітарності, а головне – розвиток. Проводяться перемовини на придбання техніки турецьких та китайських виробників. Оновлення всього автопарку відбувається в рамках реалізації програми інвестування компанії «Метінвест» в підприємствах Покровської вугільної групи. Далі у випуску мова піде про такі теми. Фермерам відпочивати ніколи. В агрофірмі «Дружба» розпочали збирати соняшник та сіяти озимину. Мистецтво як інструмент інклюзивного навчання у Покровському інклюзивно-ресурсному центрі. Справа усього життя. У Покровському історичному музеї відкрилась пересувна філателістична виставка. Вони знову зустрілись на лоні природи. Покровські скаути повернулись з поклику степу 2021. Від учора сільгоспвиробники Покровського району почали збирати соняшник. В агрофірмі «Дружба» на поле вийшло 12 комбайнів. І фермери вже кажуть, що врожай цього року буде кращим, ніж минулого. Паралельно в агрофірмі взялись за посів озимини. За працею в полі спостерігали мої колеги – Наталія Мовчан та Олександр Андрієв. В даний момент от на даному полі влажність, зараз подивимося, яка буде у нас влажність. 6-7%. Нормальна влажність, можна вбирати. Перш ніж розпочати збирати соняшник, зернята обов'язково перевіряють на вологість, аби не пріло в складах та не цвіло. На полях агрофірми «Дружба», де показники не перевищили норму, вже працюють другий день поспіль. На полях 12 комбайнів. Ну, працюємо по графіку, так сказати, уборки, по мірі созрівання підсолнечника. Урожайна составила 24 центнера. Зараз почали вторе поле площадю 96 гектар. Хоча робочий день у селян розпочинається о 8 ранку, збирати соняшник виходять ближче до обіду. Такі умови, кажуть, диктує погода. Виїжджаємо другий день вже з 11 часов, тому що за ніч оцерює влажність. От тільки що був агроном, влажність поміряли 6,6. Ну, це нормально, сухое. Треба 7, 6,6. Ну, так. Урожайність поле скосили, по 24 одно дало. Це скосимо, потім узнаємо. Врожайність цього року краще, ніж минулого. Цьому посприяли рясні дощі у першій половині літа, а соняшник вологу любить. Насіння одразу везуть на склади і чекатимуть гарної ціни. У прошлом году на даний момент було 12 тисяч тонн, а в цьому году вроде як 16. Ну, ми ще продажі не було, тому що второй день уборки тільки. Завершити збирання соняшнику планують за 2 тижні. Приблизно стільки ж знадобиться часу, аби засіяти всі площі озиминою. Сіємо еліту, подолянку, правильно, хто скаже, і з удобренням. Удобрення імпортне, фінське, так що будемо з урожаєм. 3 агрегати у нас працює, 6 чоловік на агрегаті, 3 тракториста і 3 сівача. Дівчата допомагають розвитку? Дівчата засипають і порядок у нас все ладиться. В першу чергу озиминою засівають парові поля, врожайність на яких сягає 70 центнерів з гектару. А вже потім до обробки додадуться ділянки, де скосили соняшник. Цього року у планах віддати під озимину 6700 гектарів землі. Погода поки супутствує, влага на парах є, тому
максимально думаємо отримати дружні всходи, сіємо в оптимальні сроки. Закінчити всі польові роботи в агрофірмі «Дружба» планують до кінця вересня. 2 роки у Покровську працює інклюзивно-ресурсний центр. Зараз тут надають допомогу 45 діткам з особливими освітніми потребами. Весь час фахівці центру навчаються новому та вдосконалюють свої знання. Цьогоріч вони стали учасниками грантової програми Українського культурного фонду «Мистецтво – інструмент інклюзивного навчання». Наталія Бірюкова знає більше. Кожна покровська сім'я, в якій є дитина з особливими потребами, отримує консультаційну, діагностичну та корекційну допомогу кваліфікованих спеціалістів. В самому інклюзивно-ресурсному центрі є комфортні умови для навчання та дозвілля дітей різного віку. Тут готові підтримати всіх, хто здобуває освіту віком від 0 до 50. Інклюзивно-ресурсний центр створений з метою надання права діткам з особливими освітніми потребами на отримання освіти, як в загальноосвітніх школах, так і дошкільних закладах. Подолати глобальну проблему соціалізації дітей з особливими освітніми потребами можливо тільки за їх участю в культурному просторі. Причому ці простори вони самі складають. Арт-терапія мистецтвом – це те, чому навчали педагогів центру, батьків і самих дітей. Це дійсно виклик для сталої системи початкової мистецької освіти, яка і зараз досить класично консервативна. І Покровський центр – один з 12 в області, де впроваджується грантова програма Українського культурного фонду «Мистецтво – інструмент інклюзивного навчання дітей з особливими потребами». 12 їх на Донеччині отримали інструментарії щодо цього. Це і ширми для лялькових театрів, набори казкових героїв, лялькові театри, коник-каталка та 4 замки щодо конструювання і ознайомлення з історичними пам'ятками нашої країни. Все це дасть можливість для розвитку пізнавальних особливостей та обдарованості таких дітей, виявлення їх здібності та можливості для реалізації тих ресурсів та талантів, про які і не здогадувались. Дитина уявляє себе головним героєм, уявляє себе сильним героєм, хоч насправді вона таким героєм не являється. І саме казка допомагає їм розкритися. Навчити вчитися та отримувати від процесу задоволення за допомогою створеної казки – це дійсно диво для всіх учасників арт-казкової терапії. І Покровський центр, як і всі інші, отримав завдання створити свою казку, надати кожному роль, продумати її виконання. Дітям з особливими потребами легше виразити свої якісь емоції через ось таку ігрову форму, через мистецьку форму. Вони краще розвиваються. І тому такий захід, він доречний і необхідний для того, щоб підказати нашим фахівцям, як треба підходити, як треба проводити, щоб краще дітки наші розвивалися. Арт-мистецтво в Покровську віднині – один з напрямків роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. І завдяки такій арт-терапії вони будуть більш соціалізованими. Пересувна філателістична виставка відкрилась у Покровському історичному музеї. Привіз її до нашого міста киянин Олександр Канівець. Свою роботу автор присвятив 30-річчю незалежності України і 300-річчю Донбасу. Унікальне зібрання бачили мої колеги. Починаючи з 2000 року і по 2007-й дирекція «Укрпошти» займалася офіційним випуском поштових марок окремих регіонів України. І кожна з 27 областей мала своє зображення. Коли ж випуск припинився, київський філателіст Олександр Канівець зібрав усі марки в одне ціле. І у 2008 році відправився в поштову естафету всією Україною. Потрібно було з Дня Незалежності об'їхати всю Україну. Всі області, а це в екстремальних умовах в дорозі більше 2 місяців. Але це потрібно було зробити для України, бо це робиться раз на 50, 100 і більше років. Ось таку цілісну експозицію зробив автор і до 30-річчя незалежності України. І вирішив показати її широкому загалу. Стартувала виставка у Києві і до сьогодні побувала вже у Слов'янську, Краматорську та Добропіллі.
Тепер познайомитись з унікальною колекцією мають змогу і покровчани. Дійсно, була проведена дуже велика робота. Родина практично на власному ентузіазмі об'їхала всю країну, всі обласні центри та виготовила ці доволі цікаві марки, конверти, спецпогашення. І завжди Покровськ відрізняється тим, що патріотичне виховання тут на певному такому високому рівні. Дякуємо всім організаторам. Дуже цікаво. «Стан душі та поклик серця» – саме так називає свою роботу Олександр Канівець. Каже, він син художника та майстрині і з дитинства вміє цінувати народні традиції. Його робота визнана на національному рівні і тепер буде їздити по всій Україні. Юні скаути Покровська провели чудове літо і повні вражень повернулись до навчання. Останнім заходом стали збори у Білокузьминівці. Там пройшов традиційний поклик степу. Враженнями від перебування у таборі діти поділились з моїми колегами. Хто в юні роки не мріяв про походи, життя у наметах, їжу з вогнища та вірних друзів поряд? Для покровських скаутів ці мрії вже давно втілені в життя. Наприкінці літа вони вчергове відправились на поклик степу. І вперше разом з ними побували на зльоті і родинці. Мені там дуже сподобалось те, що ми ходили на екскурсії різні, ще ми лазили на гори, на мілові скали. Дуже гарне обладнання, палатки, столи. Нам було дуже зручно це робити. Також територія, на якій ми пробували, було озеро, в якому нам навіть дозволили купатися. Впродовж 5 днів учасники обласного скаутського табору мали змогу відвідати найдивовижніші місця нашого краю та відкрити для себе степ зовсім в іншому ракурсі. Вони запропонували нам маршрут, який дуже вразив нас. Це Білокузьминські скелі, це Іванградівські гіпсові штольні, це райгородок з його неймовірними вражаючими териконами з крейди. І саме цей напрямок ми взяли для теми, головної теми нашого такого заходу. До Білокузьминівки з'їхалось більше сотні скаутів з Донецької та Запорізької областей. Долучились також і діти з населених пунктів Костянтинівської територіальної громади. І кожен мав свої завдання та обов'язки. Мої обов'язки входило саме це організація таборного життя, потім забезпечення, організація підвозу води, там, хліба. Коли десь щось потрібна була допомога, то я завжди підходив і допомагав. Ми відштовхувались від меню, яке нам видали, та кожного ранку це було так, що готуємо. І кожен щось своє, і так народжувалися нові якісь страви. Це було дуже смачно, і кожен привносив свої 5 копійок, так би мовити, вставляв. І потім зараз деякі готуються вдома, я також, те, що ми готували в таборі. Окрім мандрівок, у таборі навчалися на різноманітних майстер-класах та активітетах. Переклади у нас ставились на висоту на якусь, і ти повинен через неї з хорсом перепригнути. Найбільше була висота 1,25 м. Та головне, що діти не тільки мали можливість відкрити для себе нові сторінки степу та оздоровитись на свіжому повітрі, а й отримати важливі навички виживання на лоні природи. А це була остання новина цього інформаційного випуску. Зустрінемось завтра о цій же годині. На все добре.